«Здоров'я націй». Таку назву носить нова книга відомої британської журналістки та письменниці Карен Бартлетт, у якій автор дає високу оцінку ролі Rotary International у боротьбі проти поліо та інших епідеміологічних захворювань. Важливе місце у книзі відводиться історії створення глобальної ініціативи з подолання поліо та її співпраці з благодійним фондом Мелінди та Біла Гейтс. Спільними зусиллями вдалося досягти величезних результатів, призупинити розповсюдження поліо. І це дає надію на те, що зовсім скоро небезпечний вірус буде подолано. Спонсор показу – журнал «Ротарієць», видання, що об'єднує людей всього світу, які поділяють пристрасть і відданість справі покращення життя. Добрі справи примножуються. Долучайся!